На вулиці Інститутська громадянин вчинив хуліганські дії, після чого сів автомобіль «Тойота» та зник з місця події. На перехресті вулиць Молодіжна та Інститутська водій, керуючи транспортним засобом «Тойота», допустив наїзд на електроупору, після чого зник з місця події. Ще одне повідомлення надійшло про те, що на вулиці Тернопільська водій, керуючи транспортним засобом «Тойота», допустив зіткнення з транспортним засобом «Рено» та зник з місця події, після чого допустив наїзд на бордюр та зупинився. Патрульні затримали даного водія, під час спілкування з яким патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні задокументували даний факт та оформили на чоловіка 8 адміністративних матеріалів за вчинення дорожньо-транспортних пригод, за залишення місця події, за те, що він керував автомобілем без відповідних документів, а також за порушення правил дорожнього руху.